Напередодні поліція викрила злочинну групу, яка займалася виготовленням та збутом наркотиків і психотропних речовин у великих обсягах на Черкащині. За місяць такої торгівлі зловмисники отримували кілька мільйонів гривень прибутку. Створив злочинну організацію 40-річний житель Павлограда. Співорганізатором банди, повідомляють правоохоронці, був начальник управління протидії наркозлочинності Дніпропетровщини. Посадовець контролював незаконний обіг наркотиків у 7 районах і 3 містах. За опієм організатор їздив особисто на Черкащину, куди його доправляли із країн Європи. Під час спецоперації правоохоронці затримали 10 осіб, які чинили опір. Здійснили майже 60 обшуків на Дніпропетровщині, Одещині і Черкащині. Полісмени вилучили понад 400 тисяч гривень, зброю і наркотики загальною сумою понад 5 мільйонів гривень. Нині тривають слідчі дії, затриманим загрожує до 12 років позбавлення волі, а за посягання на життя правоохоронця – до 15 років або довічне позбавлення волі.